Шановні колеги, давайте стишимо емоції і об'єктивно оцінимо діяльність Арсена Авакова на посту міністра МВС. У 2014 році більшість з вас була в цьому залі, коли Арсен Аваков став міністром міліції, яку ненавиділа вся країна. А її співробітників не було ні в селі, ні на вулицях, нікого взагалі не було мотивації виконувати службові обов'язки. Країна зазнала військової агресії, а сепаратисти намагалися розірвати Україну на окремі бандитські князівства. Правоохоронної системи практично не було. Що зробив Аваков? По-перше, він врятував Харків, друге за величиною України в Україні місто від долі так званих ДНР, ЛНР. Він прийняв рішення про штурм захопленої будівлі ОДА Харкова і цим зупинив розповсюдження руської весни в 2014 році. Може, хтось це забув, та хочу це нагадати. По-друге, при порожньому бюджеті і розбалансованій економіці разом з командою очолив країну. Аваков організовував добробати, створив Національну гвардію. Ці дві сили захищали Україну від втрати незалежності. З перших днів на посту міністра він розпочав величезну і системну реформу Міністерства внутрішніх справ. Вперше реформи МВС від самого початку проводилися відкрито та прозоро, за участі громадських організацій і після аналізу на успішного світового досвіду. Сьогодні під стратегічним керівництвом міністра Авакова успішно функціонують і розвиваються Держприкордонслужба, Державна міграційна служба, Нацгвардія, Державна служба надзвичайних ситуацій і Національна поліція. Про успішність реформ говорить і довіра населення. За даними соціології, рівень довіри до Нацгвардії – понад 52%, служби надзвичайної ситуації – 50%, Нацполіції і патрульній службі – майже 40%. Народний фронт не виключає, що справжні політичні покровителі зараз цих протестних настроїв у залі сидять далеко в Кремлі. І ми сьогодні почули, як одна фракція ностальгує, святкуючи сторіччя революції. І це ж показово, що один з розробників цієї постанови є політичний клоун, який відпрацьовує подачки, якому роздає колишній голова адміністрації президента часів Януковича Сергій Льовочкін. Народний фронт підтримує міністра внутрішніх справ. Це найефективніший, найуспішніший міністр внутрішніх справ в історії України. Наша фракція голосувала проти цієї постанови. І коварний задум п'ятої колони Кремля провалиться в цьому залі. Дякую.